каналі НТК інформаційний підсумок піввівторка, 10 липня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Неплюхіна вітаю вас. Далі коротко про головне. 55 хлопців та дівчат зі Сходу тиждень відпочивали у Підгайчиках. Колективи Коломийської другої дитячої музичної школи імені Галини Грабець повернулися з Болгарії. У товаристві «Прометей» завершився перший етап заготівлі зелених кормів. Про це та інше – детальніше у випуску. На Прикарпатті найкраще, так, мабуть, вирішили організатори табору для дітей з міст, де зараз триває війна. 55 хлопців та дівчат тиждень відпочивали у Підгайчиках. Чим займалися гості зі Сходу на теренах Коломийщини та хто подарував їм такий відпочинок – дивіться далі. Карина та Давид зі Слов'янська. Перед інтерв'ю діти помітно хвилюються. Для них рідна мова російська, і в цьому немає їхньої провини, в таких умовах вони зростали. Але вони щиро намагаються говорити українською, і це приємно вражає. Все тому, що позитивні емоції дітей просто переповнюють. Мені тут дуже подобається. Тут багато гарних дітей, тут хороші вважаті, тут організатори гарні. Мені тут дуже подобається. Нам устраивають много різних состязаній. У нас кожен вечір така небольшая дискотека і утром. Обычно зарядка. Все, нравится. Тут, я нашла себе хороших друзей, тут добрі, отзывчивые люди, тут все класно. Ми тут кожен день веселимося, гуляємо, нам проводять біблійські уроки. Весело. Вечером у нас завжди дискотека, мини така. Все класно тут. Влаштувати такий табір для дітей вдалося зусиллями багатьох людей, мешканців не лише України, а іноземців. Наша організація займається великими проблемами, які сьогодні є на Україні. Це інваліди, сироти, багатодітні сім'ї, сім'ї, які взяли на опіку або на усиновлення дітей. І цим ми займаємося, допомагаємо різними способами. І багато є друзів за кордоном. І от цей табір проходить завдяки нашим друзям, які є в Канаді. Колись я приїхав до Канади, зустрічався з нашою діаспорою в Канаді і розповідав про ті трагедії, проблеми, які сьогодні є на Україні. Особливо та війна, яка сьогодні йде. І, на жаль, сирот додаються, сироти, а не менше їх не стає на Україні. І коли ми спілкувалися, говорили, що давайте разом щось зробимо добре для тих особливо дітей, які сьогодні потребують допомоги як психологічної, так і фізичної, такої моральної допомоги. І вирішили, що давайте проведемо табір. Ми провели в прошлому році табір на Волині, там було 123 дитини. Канадійці змогли приїхати, поучаствувати в програмах, які там відбувалися. І на цей рік вони не приїхали, але вони зібрали кошти, передали нам і завдяки цьому зараз ось проходить цей лагер. Ну, ця горка – це благодаря другим спонсорам, це наша горка. Ми організовуємо вже четвертий рік різні проєкти допомоги дітям, такої соціальної реабілітації, відпочинку, оздоровлення для таких дітей. Ми дружимо з Володимиром і знаємо про цей табір. Він запропонував нам приїхати на цю територію, тому що Західна Україна гарна. І оздоровлення таке насичене, команда дуже дружня і професійна, то ми цього року по запрошенню приїхали з дітьми саме до Коломиї. То діти дуже радісні, щасливі, задоволені, пишуть нам відгуки про те, що ми не хочемо повертатися додому, що нам тут подобається, тому дуже раді. Оскільки ми благодійні організації, то у нас є багато друзів, які допомагають цим дітям організовувати, то ми маємо благодійні внески для проведення таких таборів. Тому що, на жаль, не наші фонди, не держава не спонсорує такі заходи, да, і допомогу дітям. Тому завдяки добрим людям і Богу ми можемо мати такі табори. Ці діти знають, що таке війна. Ці діти знають, коли гинуть їхні рідні. Лише тут їхні обличчя засяяли посмішками. Лише тут вони відчули себе щасливими. В цьому році ми вирішили провести декілька таборів. Перший табір у нас був для учасників АТО Коломийського району дітей. Наступний табір, ось сьогодні ви його бачите, це
це для дітей з востоку країни, саме з зони АТО. І ми працюємо саме для дітей якби ось таких соціальних категорій. Ми співпрацюємо з декількома благодійними організаціями, які безпосередньо працюють в зоні АТО і допомагають нам з підбором дітей. Вони допомагають підібрати дітей, яким саме потрібно відпочинок, табір. І я думаю, що Коломийськ колорит, місцевість тут саме найкраще, щоб діти могли приїхати, відпочити, заспокоїтися, бути в такій ось тиші, разом з нами провести цей гарний тиждень і спокійно повернутися додому. Міжнародна перемога. Колективи Коломийської другої дитячої музичної школи імені Галини Грабець повернулися з Болгарії. Це була перша поїздка вихованців за кордон. Перебували там понад тиждень. Окрім конкурсної програми, активно відпочили на морі. Враженнями юні музиканти поділилися із нашими журналістами. Викладач скрипки дитячої музичної школи номер 2 Оксана Луцик ділиться. Хотіли організувати відпочинок для дітей як нагороду за успішний навчальний рік. Плануючи поїздку, натрапила в інтернеті на інформацію про фестиваль-конкурс «Самоцвіти», який відбувається у Болгарії. Зібравши 15 дітей, учасників трьох шкільних колективів помандрували за кордон. Атмосфера просто дуже класна. Діти проявляли себе настільки активно і цікаво. Їм самим, мені здавалося, дуже то подобалось. І навіть невідомо, що важливіше було, чи сам відпочинок, чи сама участь у цьому конкурсі. Фестиваль «Самоцвіти» проходив у місті Несебер. Було кілька конкурсних днів. Своє мистецтво демонстрували діти у різних жанрах. Це були хореографічні, вокальні та інструментальні колективи, сольні виконавці, розповідає викладач скрипки другої музичної школи Ольга Бунзяк. Власне, навчальний заклад для участі в конкурсі представив три колективи – це народний оркестр «Барвінок», камерний ансамбль «Амадеус» та ансамбль бандуристок «Чарівні струни». Оркестр і ансамбль «Амадеус», цей камерний, насправді там ті ж самі учасники. Тобто в ансамблі «Амадеус» є семеро учасників, які у нас ще є віолончелістка, але вона не змогла поїхати. І, тобто це ті ж самі діти, але вони просто в іншому колективі брали участь і відповідно грали зовсім іншу музику, що я хотіла би відмітити. Тому що «Барвінок» – це наш такий дуже колоритний і фольклорна музика, а ансамбль «Амадеус» грає Баха і Моцарта зовсім іншого стилю, характеру. І мене дуже тішить, що діти вміють грати різну музику. Кожен колектив підготував по кілька композицій для конкурсних днів. Найкращі отримали можливість виступати на підсумковому гала-концерті. Серед обраних були і коломияни. У підсумку оркестр «Барвінок» здобув перше місце, а камерний ансамбль та колектив бандуристок – другі місця. Болгари нас дуже тепло сприймали і дуже активно нам і аплодували. Що ми ще навіть не знали результату, але діти віддалися 100% на сцені і дістали такий великий позитив і таку енергетику від публіки. Після концерту були настільки задоволені наші дівчата, аж розплакались, тому що це було дуже такий важливий момент. Задоволені такою поїздкою і діти. 12-річна скрипалька Надія була солісткою оркестру. Каже, гралось на болгарській сцені легко і невимушено. Мені сподобалось. Був перший досвід за кордоном гри. Глядачі підтримували нас оплесками. Була така комфортна атмосфера. Дівчата-бандуристки Христина та Ярина розповідають, виконували на конкурсі українські пісні. Дуже втішені, що болгарська публіка сприйняла їхнє виконання тепло та позитивно. Я була вперше на морі, а от Христі була вперше за кордоном. Нам все дуже сподобалося. Ми багато вражень дістали, ми навіть не надіялися, що ми займемо якесь місце, але були дуже задоволені, коли почали оголошувати. І тут такі оголошують, що ми зайняли друге місце, почесне. Поїздка відбулася за батьківський кошт, також чимало допомогли юним талантам місцеві меценати, розповідають викладачі. І додають, дуже втішені, що вдалося поєднати музичне дійство з хорошим літнім відпочинком. Море, сонце і всі ці натхненні лиця і діти – це дуже такого заряду додає і хочеться ще. І, звичайно, що ми ще повернемось туди, всі вже мріють про наступну поїздку.
А наступна поїздка за кордон незабаром, адже за перші місця учні отримали сертифікат на 50% знижку для участі у наступному фестивалі-конкурсі, який відбудеться у Польщі. Окрім цього, дітям вручили кубки, грамоти, а ще багато солодощів. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. Жнива тривають. У товаристві «Прометей» завершився перший етап заготівлі зелених кормів і зібрано майже 50% озимого ріпака. Як все відбувається, дізнавалася Галина Досин. Михайло Левицький – водій з 30-річним стажем роботи. 19 з них працює у фермерському господарстві «Прометей». Зараз кермує навантажувачем англійського виробництва, який тут експлуатують уже 6 років. Техніка багатофункціональна, працює не зупиняючись. Зерна грузимо і тюки складаємо зимою, сніги прогризаємо. Це є англійська техніка, придбана вона фермерським господарством «Прометей». Техніка хороша. У господарстві «Прометей» майже завершився перший етап заготівлі зелених кормів. Ось на цьому майданчику зберігають не тільки солому, а й сіно. Адже для отримання достатньої кількості якісного молока худобу потрібно годувати не тільки силосом, а й сіном. Для того, щоб утримувати 700 голів худоби, те, що в нас є в господарстві, нам треба мати десь приблизно 700 тонн сіна. В даний час, ви бачите, сіно люцерне – найкращий, найякісніший продукт харчування наших корівок. Не тільки зібрати, а й зберегти сіно – ось що є важливим, продовжує аграрій. Перші вороги – гризуни. Тут з цим дають раду народними методами. А ще 2 роки тому у господарстві запровадили нову методику тюкування сіна, що покращило його якість. Замість квадратів тюки формують у 250-кілограмові циліндри. Це сіно якісніше, ніж квадратні тюки, тому що сама рослина не ріжеться і ціла рослинка завита в круглий тюк. Крім того, за рахунок меншого доступу повітря ці тюки краще зберігаються, а відповідно, і ви бачите, що воно є зелене, відповідно, усі корисні поживні речовини зберігаються в цілій рослині. Перед годуванням цей тюк спецмашина розбиває, потім сіно закидають у спеціальний міксер, який подрібнює траву. Далі готують суміш із сіна, силосу, комбікорму. Незважаючи на пори року, такою поживною сумішю корів годують у господарстві весь рік. Досвід роботи показав, особливо експериментувати з раціоном не варто, оскільки зі зміною складників змінюється і стан травної системи худоби. А це може зменшити натої, розповідає Орися Книшук. Забезпечується корову і молодняк необхідною кількістю і енергії, і білка, і протеїну, і перетравного протеїну, і всіх макро- і мікроелементів. Цих запасів на фермі вистачає аж до нового врожаю. Буває, що сіно залишається, тому аграрії діляться з сусідами у приватному секторі. Зараз вартість такого тюку – 150 гривень. Десь 50 гектарів люцерни. Перший укіс ми робимо на сінаж, другий, третій, і якщо виходить, четвертий укіс – це є на сіно. В зв'язку з тим, що погодні умови десь літом кращі для висушення сіна. У аграріїв тривають різні процеси. Звичайно, у розпалі жнива. У товаристві «Продгенетик» вже змолотили озимий ячмінь, зібрали майже половину ріпаку, залишилося десь 400 гектарів. На полі працює 14 одиниць техніки. Зерно звозять на тракторну бригаду у Турко-Борщівську, де його очищують. Господарі радіють. Тепер поля чисті та впорядковані. І результати добрі, розповідає Світлана Книшук, директор ТЗОВ «Фрутгенетик». Зимини ми зібрали 2000 тонн. Ріпака на даний момент у нас є 1400 тонн. Це є Любківці в нас, це в нас є Тулуків. Зараз на даний момент Любківці продовжуємо молотити і так помаленьку перейдемо на Циняву. Тепер попереду збір пшениці та ярого ячменю, каже аграрій. А ще розповідає, що є запорукою добрих врожаїв. Такий досвід Світлана Книшук запозичила у німецьких колег. У землю підготуєш, будеш мати врожай. Земля, що, ну, щоб підготувати землю, саме перше – це рихлення. От у нас якраз плоскорізи, по-народному кажуть. Хлопці якраз зараз працюють над цим, бо за місяць маємо починати вже сіяти ріпак знову по-новому. Саме головне – почва. Тобто, щоб волога не втекла, ти мусиш підготувати землю. Хлопці не встигли змолотити, ми вже ззаду пускаємо рихліті різни. Галина Досин, Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.
Меморіальний комплекс планується звести на території постійної дислокації 10-ї окремо гірсько-штурмової бригади у Коломиї. Пам'ять – це те, чим ми можемо віддячити борцям за волю і незалежність нашої України. Тому захисники висловлюють подяку усім, хто не стоїть осторонь важливої справи – зведення меморіалу захисникам України 21-го століття. І вони раді, що до цієї справи долучилися не лише військові, але також і бізнесмени, промисловці, підприємці та держслужбовці. Наші діти й онуки повинні знати історію своєї країни та її незалежності. А ми зобов'язані вшанувати пам'ять людей, які віддали найдорожче, що мали своє життя за батьківщину. Реквізит для участі у будівництві меморіалу – фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». ЄДРПО 41-87-95-27. Рахунок 26-00-70-52-54-49-72 у Приватбанку. МФО 33-66-77. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяєво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.